Оскільки у нас парафія така досить успішна і людей, потребуючих особливої, то ми тоді починаємо свою діяльність назовні, щоб допомагати тим, хто є поза нашою парафією. Ось до цього складу прихожани Свято-Троїцького храму, що у Полтаві, приносять речі. Їх передадуть на передову для бійців, а також у Полтавський центр соцреабілітації дітей-інвалідів та до Ліщинівського будинку-інтернату, що у Кобиляцькому районі. Тут, як бачите, є певні речі, які ми перебираємо зазвичай і відбираємо окремо жіночі, окремо чоловічі, окремо дитячі речі і окремо постіль, для того, щоб визначитись потім, куди вони будуть направлені. Тут є одяг, взуття, іграшки та побутова техніка. Зазвичай більшість частина гуманітарної допомоги, яка є дуже об'ємною, це та допомога, яка приходить нам із-за кордону, з Німеччини. Євген Хайлов координує роботу з благодійними організаціями Німеччини, які допомагають українцям. Розповідає, куди переправляють гуманітарну із-за кордону. Ми її спрямовуємо на шпиталі, на сиротинці, на дитячі будинки, на пологові будинки, на лікарні. У цій капличці Свято-Троїцького храму волонтери та прихожани сортують речі. Ця капличка в свій час явилася таким перевалочним пунктом, коли завозилася вся гуманітарна допомога, яку потім ми направляли в АТО і направляли в сиротинці, направляли в інтернат для престарілих людей. Останні ми відправляли одяг, взуття, іграшки, ті, які ми зібрали серед своїх парафіян або просто небайдужих полтавців. Десь приблизно місяць назад ми передавали в Кобиляцький район, в будинок милосердя для дітей-сиріт в селі Дивенки. Валерія Рбалка, Микола Рьоменко, новини ЮА Полтава.